хочу привітати в нашій студії з цих чарівних дівчат. Вони знають, що кожен із нас, шановні друзі, має право. На що має право, дізнаємося трохи згодом. А зараз я хочу вам представити. Юлія Болгак, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання первинної правової допомоги 2-го Миколаївського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. І головний спеціаліст відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання первинної правової допомоги Катерина Середенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за ваш ранній підйом і ранній прихід. І все для того, щоб миколаївці знали свої права. І саме для цього існують і центри надання правової допомоги. Так, які їх напрямки діяльності є пріоритетними в даний час? Так, до одних з функцій, які виконують центри, це, звісно, надання правової допомоги. Але ці функції на цьому не завершуються, ми також здійснюємо правопросвітницьку діяльність. Зокрема, згідно до соціологічних досліджень, українці бажають більше дізнатися інформації про те, які права вони мають та як вони можуть їх на практиці реалізувати. Це дуже важливо. У зв'язку з цим у минулому році стартував проєкт Міністерства юстиції «Я маю право». Також центри правової допомоги до цього проводили багато правопросвітніх заходів, але зараз даний напрямок він буде ще більше підсилений. Ну, також ми вважаємо, що чим більше особи буде обізнана про свої права та як вона може їх захистити, тим більше конфліктів буде вирішуватися в правовому полі в нашому суспільстві. Так, зрозуміло. І от ще втілюється в життя вже певний час правовий марафон «Я маю право». Що планується проводити в рамках цього марафону? Це Юля нам розкаже. Так, як сказала Катерина, важливо не просто знати свої права, а ще й вміти їх захищати. І саме з цього ми організовуємо правовий марафон, який вже стартує, буде стартувати 14 травня. Він буде відбуватися в такому форматі, що ми будемо проводити в навчальних закладах інтерактивні уроки. Ми розробили сценарій одного інтерактивного уроку, з яким будемо ходити по навчальним закладам, спілкуватися з дітьми, і потім у нас буде завершальний захід. Урок буде складатися з таких, можна сказати, двох частин. В першій частині будемо просто знайомитися з дітками, говорити про їхні права, обов'язки, а в другій частині вони будуть виконувати практичне завдання, малювати країну з правами, які б вони хотіли. Тобто намалювати ті права, які б вони хотіли мати в своїй країні. Після цього ми всі ці малюнки збираємо, і у нас буде завершальний такий захід 1 червня в дитячому містечку Казка, де на свято, якраз День захисту дітей, ми будемо проводити підсумки цього марафону, у нас буде виставка цих малюнків. І, можна сказати, ми зараз вже робили такий попередній графік наших навчальних закладів, куди ми будемо йти. Це вже буде близько 100 навчальних закладів, так як цей марафон, він розповсюджений по всій області. У нас є 3 центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Вознесенську, 2 в Миколаєві, плюс 18 бюро правової допомоги в районах і регіональні центри з надання правової допомоги. І також наші партнери, головне територіальне управління юстиції, і партнери, і колеги теж будуть долучаються до цього марафону, тому ми охопимо як можна більше навчальних закладів, в тому числі не тільки в місті, але й в районах, віддалених точках. У вас вже є досвід подібних акцій, і як зустрічають вас молоді люди? Можна сказати, що прагнуть знати свої права. Так, і їм дуже подобається працювати в групах, особливо це практичне завдання намалювати країну. Вони дуже малюють красиві такі роботи, у них виходять, навіть ми не могли уявити. І у нас, можна сказати, вже був такий пілотні заходи щодо цього проєкту. Ми зрозуміли, що можна поширити це більш масштабніше, щоб якомога більше дітей змогли взяти в цьому участь. Ну і все це організовує... Це була ініціатива 2-го Миколаївського місцевого центру, в якому ми працюємо. Це саме ваша ініціатива. Так, але ми виконуємо цей марафон, реалізовуємо спільно з 1-м Миколаївським місцевим центром, з Вознесенським Миколаївським місцевим центром, з регіональним центром надання правової допомоги у Миколаївській області і головним територіальним управлінням юстиції в Миколаївській області. Скажіть, будь ласка, чи можуть і наші глядачі долучитися до цього марафону?
Так, отримати звання, проявити свою творчість. Ми будемо дуже раді, якщо особи, які зараз нас дивляться, вони долучаться до цього марафону. Ми також ще приймаємо заявки від тих навчальних закладів, які хочуть нас приймати в себе з нашим правовим уроком. А також ми будемо раді всіх бачити на завершальному заході нашого марафону, який відбудеться 1 червня у дитячому містечку Казка об 11:00. Там нас чекає дуже цікава програма. Зокрема, будуть і конкурси певні, також ми плануємо виставку цих робіт, які ми зберемо з усієї області, і там ви можете побачити, яку країну бажають бачити наші дітки. Візуалізація і, так, така дуже корисна, така програма і вправа. Скажіть, будь ласка, давайте ще раз нагадаємо, коли початок марафону і які основні його етапи? Початок марафону 14 травня. З 14 травня до 1 червня ми проводимо цей марафон. Якщо глядачі зараз зацікавилися цим марафоном і хочете, щоб ми провели такий навчальний урок в вашому навчальному закладі, ви можете зателефонувати за номером телефону 44 54 60. І ми обов'язково долучимо вас до нашого графіку і прийдемо. Тому що от зараз, наприклад, вже навчальні заклади, там декілька класів, звертається. Тобто ми хочемо хоча б по одному класу взяти на початку. Є дуже багато бажаючих, тому якщо ви теж бажаєте долучитись, обов'язково звертайтесь, і ми знайдемо час, щоб прийти до вас. До якого часу потрібно подати заявку? На постійній основі приймаємо. Навіть якщо після марафону марафон завершиться, ми все одно, як зазначала вже Катерина, проводимо дуже багато правопросвітницьких заходів постійно, тому це не буде проблемою для нас навіть не в рамках марафону завітати до якогось навчального закладу. Марафони починаються і завершуються, а робота триває безперервно. Так. Дякую вам, дівчата, приємного ранку, вдалого продовження дня, гарних справ, уважних слухачів і глядачів і активних творчих людей на вашому шляху. Дякую. Успіху вам! Дякую.